Російські перемагають українських за рахунку 6-1. Йдеться про кількість друкованих видань в Україні в кілограмах. Чому російське слово важить в Україні більше, з'ясовувала Олена Гайван. Змагання просто неба посеред Хрещатика. За умовних учасників перегонів друковані видання українською та російською мовами. За суддів – депутати, видавці та журналісти. Народний депутат Олесь Доній береться купувати в газетному кіоску свіжу пресу. Оце все? А газети? Давайте всі газети подивимось, що у нас в наших українських кіосках. Перший тайм. У грошовому еквіваленті перемагають російськомовні часописи. Їх у цьому рундучку чи не зо півсотні. І вони стають у шестеро дорожче за україномовні. Останніх виявилося лише зо два десятки. 945 гривень, 85 копійок вага всієї російської преси. В грошовому вимірі 158 гривень, скільки ж там копійок. Тиждень, лаврет. Так, що ж у нас ще українською тут є? Другий етап – зважування. Періодику кладуть на терези. І тут рахунок 6-1. І знову на користь російськомовних журналів та газет. Швидкісний порівняльний аналіз привів нас до результату 2 кілограми 700 грамів українська преса, україномовна, і 16 кілограмів 97 грамів українська преса російськомовна. Вікна вдаються до власного експерименту біля будівлі видавництва «Преса України». Тут газетами та журналами торгують у кіосках, ба навіть з землі. Олександр демонструє одну з газет російською мовою. Ціна – 9 гривень. На обкладинці – напівоголені жінки. Що там за матеріали, не знаю. Із 100 штук осталася одна газета. Різкий бальзам на наші душі. Що там ще? Фіопочку. Ну, люди в основному розібрали. При достатньо високій ціні. Газет українською у чоловіка поки сила селена. Здебільшого в них поради або народні рецепти. На першій сторінці – дівчина у вишиванці. Здоров'я, довголіття. От парадницю продав. Все, що не вру, не продав. Торговець каже, така мовна дискримінація прихована за самим змістом газет. Може, плохих журналістів набрали, бідної редакції. Не інтересно робити. Може, людям не інтересно читати. Опитані вікнами покупці періодики теж роблять ставки не на мову, а на якість матеріалів. Я звичайно, знаєте, не інтересуюсь вот зірками вот такими. Вот я хочу тайну зірок купити. А так я покупаю здоров'я, вот можу купити, і все, що хочете. Я люблю все читати. Я люблю і україномовну, і російську мову. Кому як удобно сприймати. Знаете, некоторую поэзию нельзя ж перевести. Если я читаю на украинском языке, и мне хочется читать, то я читаю с задоволенням, как на русском, так и на украинском. Я воспринимаю так же. За півгодини Олександр розпродав зо два десятка газет. Перевагу віддають російськомовним. Торговець склав власний рахунок. Газети українською та російською сьогодні розкуповують 1 до 4. Олена Гайван, Анастасія Ігнатенко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна» СТБ.